У Мукачеві затвердили програму матеріальної підтримки сімей загиблих захисників України. Цьогоріч на підтримку родин загиблих героїв передбачили 10 мільйонів гривень. Крім того, рішенням виконкому допомогу на поховання у розмірі 100 тисяч гривень отримають 4 родини загиблих героїв. Всім треба придбати буде родинам житло. Там чи то дитина залишилася, чи то залишилася дружина, чи то залишилися батьки. Якщо потрібно, будемо цю програму коригувати. Відповідно вносимо. А тих, хто спекулює, що роздати ці земельні ділянки, ви знаєте, земельні ділянки, по-перше, зараз заборонено передавати приватну власність. Друге, з учасників ОТО, яким виділяли земельні ділянки, коли вони проводили свої збори, 99% говорили, що вони їх будуть продавати. Для чого давати те, щоб люди шукали собі, ще мучилися щось продавати, якщо ми можемо їм надати кошти для придбання житла? Чи це квартира, чи це будинок, для того, щоб створити собі комфортні умови життя. Збільшили обсяг фінансування програми додаткового соціально-медичного захисту мукачівців. Допомогу в рамках програми надаватимуть військовим, які отримали поранення під час участі в бойових діях, сім'ям загиблих героїв та вимушеним переселенцям, які перебувають на обліку в управлінні соціального захисту населення, як внутрішньо переміщені особи. Допомогу вимушеним переселенцям виплачуватимуть щомісяця на період дії воєнного стану. Цьогоріч на програму передбачили 25 мільйонів гривень. Відновили і надання допомоги важкохворим мукачівцям. Сьогодні на виконкомі майже мільйон гривень виділили на дороговартісне лікування 55 жителям Мукачівської громади. Просимо на програму додаткового соціально-медичного захисту виділити 10 мільйонів гривень. Пішло навантаження на програму, тому що ми по цій програмі, бачите, виділяємо вже і сім'ям загиблих. Для того, щоб ми не забували і про мирних жителів, які потребують допомоги, і особливої зараз теж допомоги. Тому що нікуди не ділася ні онкологія, нікуди не ділися інші захворювання, хворіють дітки, хворіють старші люди. Ми повинні це все допомагати долати, тому що ми є українці, і ми повинні допомагати один одному. Додаткові 2 мільйони 900 тисяч гривень планують виділити на програму удосконалення цивільного захисту та оборонної роботи. Гроші спрямують на ремонт сховищ та укриттів громади. Даною програмою передбачалось фінансування по укриттям. В програмі передбачалось по тим сховищам і укриттям, які вже введені в реєстр 1 100 тисяч гривень. Ми збільшуємо цю суму до 4 мільйонів гривень. Пішли люди, які виконують ремонтні роботи, порахували, облікували. Це значно збільшується сума по даному напрямку, тому прошу підтримати ці зміни в даний проєкт рішення. На підтримку громади і задля перемоги України мукачівський міський голова закликав працювати і всіх депутатів міської ради. Війна не час для популізму, і висловити всі свої пропозиції та зауваження депутати можуть на черговій сесії міської ради, яка відбудеться 28 квітня.